ИПЛ, безкорежевые трудовые лагеря и 5 лет по раске в правах. Страждання і боротьба борців за волю України в ГУЛАГу – то окрема епоха і епопея вірячих українського духу, про який ми продовжуємо мало знати. І ми дуже хотіли знати, братове. Історія все роздасть їм честь. Ми забуваємо, перш за все, нашими зусиллями роздасть. Щоб описати ці 32 роки, 6 місяців і 3 дні каторги Мирослава Сумчича треба десятки тонів. Додам тільки найсуттєвіше. І знову спогади. На Магадані я пробув іще 3 роки. У ту першу колонію нас на жовтневі свята привезли 1200 чоловік. А через півроку, 27 квітня 50-го року, коли мене звідти вивозили, вже залишалося тільки 700. Тобто 500 померло. Чому? Холод, голод і важка праця. А ті 700, що ще були живі, і я в тому числі, каже пан Мирослав, хоч і задержалися при житті, та вже були в такому стані, що теж одна нога була в могилі, вже попухлі. Я теж на той час мав попухлі ноги, вже лежав до лікарні як дистрофік. Добрим словом згадує Сенчич двох киян. Грабовецького Василя, який до арешту 37-го року викладав у Київському університеті українську мову і літературу, і капітана військового Равича, начальника будівництва Магаданської області, які допомогли йому вижити. Таке пекло влаштували мученикам не тільки табірне начальство, але й їхні прислужники, табірні блатні. Вони постійно грабували, знущалися, били, а то і вбивали своїх співтаборників. Ми працювали, але справно отримували по 2-3 пайки за рахунок інших. Зібрав добру групу наших хлопців, каже Сумчич, і кажу їм, хлопці, що ми будемо тут умирати? Ради чого? Давайте будемо щось робити. Так ми одного дня, як були по тих блатняках, 57 чоловікам поламали ребра. Це одного дня в зоні. Посадили нас після того, і тих, що били, і підозріли, що вони десь біля 200. Це каже, мабуть, буде дуже важливо і корисно тим, хто зараз любить сидіти на дивані чи в кухні і лаяти нашу владу, та не палиться об палиці. Ми зробили для того, щоб щось змінити. А ці хлопці змінювали там, в комунітарських страшних концентраційних таборах. А ще через деякий час Сумчич з багатинами тих блатників там на роботі добили. Проте нас порушили справу, ми те повстання, бо ми всю зону підняли. За оце нас 8 чоловік судили 7 грудня 1953 року. І додали 10 років по статті 59.3.16. Далі були масові страйки, які перенесли у повстання. Тоді вони оточили зону з собаками, вигнати нас із зони. А там був один новий барак, ще не машений. Так ми з того барака озброїлися, хто як міг, лати позабирали, деякі колоди попереколювали, поробили такі дрони. Першого дня не дали себе витягнути за зону. Другого дня не дали, а на третій день там, де литовці були, тримали оборону, увірвалися в зону і вигнали частину литовців та литишів. Ми вже всередині забарикадувалися, не дали себе вигнати. Вони зі зброєю не йшли. Це нам було б вигідно, щоб вони йшли зі зброєю, бо ми могли віднести зброю, згадує Сумчич. Хтось був би убитий, ну, хай половина буде вбита, але ж половина лишиться живим, згадує і говорить Сумчич. Візьміть в автомати ті руки і з цілої колони їх виженуть. Засудили нас ще на 5 літ. Канетний літ, так званий, і відвозили в Магадан. Це був уже 1955 літ. Тобто, незвична філософія цієї, незвична спосіб мислення.
саме такі були тоді люди. Там у Магадані Сенчич зустрів історика Дмитра Антоновича, онука Володимира Антоновича, який згодом на початку 56-го року у їхній камері помер на його очах. Після комісії пересуду весною 56-го року багатьох звільнили. Вже тривало, починалося після сталінська так звана відлога. А Сенчичу залишили в руках 10 років і відправили у Тайшет. Боротьба тривала. Навели в зону знову якихось обербандитів-битовиків, так званих. До таких самих убивць найгіршої швари, згадує Сенчич. До чого? Дали їм окремий барак, щоб нас тероризували. Ми почали з ними говорити, думали, може, ведемо з ними якийсь компроміс, щоб без скандалів. Раз поговорили, не допомогло. Другий раз поговорили. Що було далі? Неважко здогадатися. Сенчич навіть не побоявся написати про це у листі до Президіуму Верховного Совету СССР. Цитата.